«Слава Україні» – це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Сьогодні я завітала в одну із столичних клінік, аби розказати про проект, який започаткували тутешні медики. Вони безкоштовно оперують бійців, а нині це надзвичайно актуально. В Україні не вистачає лікарів, і тим паче – не кожен може собі дозволити дороговартісну операцію. Що роблять і як сюди можна звернутися, зараз усе вам покажу і розкажу. Не секрет, що українська медицина не заточена під воєнний час. Не вистачає ні спеціалістів, ні відповідного обладнання. Тим часом, щодня на полі бою, воїни отримують каліцтва різної важкості. Тут на допомогу прийшли лікарі-волонтери, які з перших днів війни абсолютно безкоштовно проводять надскладні операції. Профіль цієї клініки – естетична косметологія. Нині хірурги роблять акцент не просто на красі, а порятунку життя. Застосовують не лише досвід, який здобули за кордоном, а й високотехнологічне американське обладнання. Аби разом наближати Україну до перемоги, з Америки приїхав і особисто власник клініки. Багато років він живе у Майамі. Однак у пріоритет поставив допомогу батьківщині. Олексій, розкажіть, будь ласка, з початком війни ви були в Америці, однак уже встали на лікарський фронт. З чого усе почалося і кому уже вдалося допомогти? Да, в тот момент, коли почалась війна, я жив в Америці, клініка працювала в Україні. Это огромное горе, это несчастье, которое произошло с нашей страной, застало меня именно там. И в тот момент, когда все это произошло, я решил, что не смогу оставаться безучастным к тому, что происходит. И весь коллектив тоже решили по своим возможностям, по своим, скажем, силам принять участие в помощи нашим военным, в помощи победы Украины над Россией. Некоторые врачи вынуждены, когда начались бомбардировки, некоторые врачи уехали за границу, некоторые остались здесь, и наш хирург, ведущий Сергей Гаврилюк, остался здесь, и, скажем так, с него, с его большого, учитывая его большой опыт, вот, и началась наша помощь военным, помощь пострадавшим от военной агрессии. Наша клиника и до того, клиника Кулазер Клиник, была одной из ведущих в Украине по лечению шрамов. У нас наша специализация нашей клиники, это была пластическая хирургия, лазерная медицина и косметология, а также лечение стволовыми клетками. Пластическая хирургия предусматривает наличие хирургических опытных врачей и хирургического оборудования и операционной. К нам уже стали обращаться люди, которые получили осколочные ранения, которые получили шрамы, которые получили какие-то раны, и мы уже помогали, конечно, этим людям неоднократно. Сейчас к нам обращаются и, скажем, с хорошими результатами люди, которые получают лечение по офтальмологии. Офтальмология – это ведущая специальность нашего ведущего хирурга Сергея Гаврилюка. И люди, которые получили травму глаз, они могут получить здесь самую квалифицированную помощь и найти решение тех вопросов, которые сложно получить, ну, в обычных клиниках или на передовой. Насправді, ми говоримо сьогодні на цю тему, тому що в Україні дійсно не вистачає спеціалістів, та що там гріха таїти, медиків не вистачає. Ваші хірурги роблять важкі операції на безкоштовній основі. Я знаю, що були проведені важкі операції для бійців полку Азов. Розкажіть про це. І взагалі, ось, можливо, наші глядачі, які будуть нас дивитися, може комусь потрібна допомога. Як до вас звернутися? Тому що дійсно саме шрами, саме відновлення важких пошкоджень зараз максимально
актуально. Всі лікарні заповнені, бійців не приймають, лікарів не вистачає. Ось як бути з цим і як можна до вас потрапити? У нас клініка, которая выполняет операции одного дня. Мы можем выполнить довольно сложную операцию, но мы не можем держать здесь, у нас не госпиталь, к сожалению. Вот, мы не можем держать здесь человека, который находится, должен находиться на длительном амбулаторном лечении. Но сделать какую-то определенную сложную операцию. Мы можем помочь в лечении таких заболеваний, которые и патологических, и патологий, которые лечатся стволовыми клетками. Некоторые тонкости и детали я бы хотел, чтобы рассказал наш хирург Сергей Гаврилюк. А я могу только сказать одно, что сегодня регенеративная медицина, которая основывается на лечении стволовыми клетками, творит просто чудеса. То есть люди, которые теряют зрение по некоторым заболеваниям, допустим, из-за некоторых заболеваний, восстанавливают зрение. Люди, у которых, например, сахарный диабет, и начинается диабетическая стопа, то есть гниение ноги, и просто уже нету каких-то частей кожи, живых тканей, они возвращаются. То есть у нас наши результаты просто поражают. Сергій Гаврилюк – той самий хірург, який проводить надскладні операції і вивчає світовий досвід, аби підняти українську медицину на новий високий рівень. Дуже цікава технологія, якою займається ваша клініка, напевно, унікальна, просто в бурові клітини. Я не знаю, чи в Києві, чи взагалі в Україні хто ще володіє такими технологіями. Ви на цьому спеціалізуєтесь. Дуже важливо, що це і кому можна допомогти саме завдяки такому методу. Ну, з приводу стовбурових клітин, що хочу сказати. Я з цими, скажімо так, технологіями веду спостереження з 2011 року. Тобто це вже, ну, скажімо, такі достатньо довгі спостереження. От чим конкретно я займався? Я займався захворюваннями і допомогою пацієнтам з захворюваннями сітківки, зорового нерва. Скажімо, це дистрофічно-дегенеративні захворювання, хронічні, які виникають на протязі життя. Тобто це там, не посттравматичні. Так само ще можна допомогти людям з глаукомою, коли страждає зоровий нерв. Тому що стовбурові клітини, скажімо, це один з найсучасніших методів лікування. Тобто це метод лікування, який, скажімо, на порядок більш ефективний, ніж класична, стандартна терапія. Досвідчений хірург розповідає, разом із командою одразу кинулися на медичний фронт. На його рахунку чимало врятованих життів бійців. Перший такий випадок у мене був поранений наш боєць, не пам'ятаю там з якого підрозділу, це напевно, що і неважливо, з осколком в плечі. Це якраз коли йшли бої у нас за Київ на Ірпінському там напрямку, Ірпінь, Буча, Гостомель. От тоді було дуже багато поранених. От якраз почалося все з нашого хлопця, в якого знаходився осколок в плечі, і ми для того, щоб його дістати, ми якраз купили неодімовий магніт для того, щоб цей осколок витягнути. Але насправді зараз орки роблять такі міни, що вони туди кладуть не магнітний метал, той метал, який не магнітиться. Тому вже лікарям, які мають практику з осколками, то хочу сказати, що все-таки неодімові магніти тут не допомагають. Тут треба робити в різних вимірах КТ, або якщо немає КТ можливості зробити, то тоді робимо просто рентген в різних проекціях або під інтраопераційним рентгеном це потрібно доставати. Зараз з осколками дуже важка ця праця.
Розкажіть, будь ласка, також я знаю, що у вас було як мінімум два таких критичних випадки, коли ви проводили дійсно операції унікальні. Один із цих випадків – це був боєць полку «Азов», так? Розкажіть про ці випадки, що це було за історії і чи вдалося взагалі допомогти людині і максимально відновити її, ну, зовнішній вигляд? Дивіться, з приводу бійця цього, там була така важка контузія в нього, була важка контузія ока плюс проникаюче поранення ока. Тобто йому спочатку наклали, зробили просто первинну хірургічну обробку рани, і потім він попав до нас. Тобто там око було травмоване, око було зшите, і дуже йому, скажімо так, пофортунило в тому випадку, що цей осколок не попав всередину ока, що він просто чірком проскочив, і якби в особливі життєво важливі структури не пошкодив. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб відновити його стан сітківки після контузії, стан здорового нерву. Тобто ми використовуємо зараз самі сучасні технології. Це нейрональні стовбурові клітини для того, щоб відновити максимально функціонал нейрональної тканини. Другий випадок – це ще більш важкий випадок, коли там наш боєць втратив обидва ока під час мінометного обстрілу. Тобто одне око він втратив зразу, ось за друге око така йшла боротьба. Йому робили багато операцій, там забирали кров всередину ока, там така була важка контузія, що там не вдалося зберегти ні одної практично структури самого очного яблука, зберігся тільки повноцінно зоровий нерв. І ми зараз маємо таку дуже велику надію, тобто є шанси на те, щоб йому зробити біонічне око. Я знаю, що в світі такі операції проводились, але в якій клініці і хто конкретно з лікарів це робив, ви шукаєте? Закцентуйте, будь ласка, на цьому, тому що це важливо. Так, ми зараз шукаємо хірурга, який колись проводив операції по імплантації біонічного ока. Ну що, друзі, я зараз хочу більш детальніше познайомитися із працівниками і спеціалістами клініки, аби більше дізнатися про процедури. Зараз ми трошки перериваємо процес. Пані Олеся, розкажіть, будь ласка, що ви робите зараз? Зараз ми будемо робити процедуру криоліполізу. Це використання апарату американської фірми Cool Sculpting, за допомогою якого ми будемо прибирати жирові відкладення. А яким чином він працює, розкажи? Чином такі є насадки, які за допомогою вакуума роблять жирову складочку. Потім температура діє на цю жирову складочку. Ми робимо в параметрах від 4 градусів плюс до 9 градусів, що нижче температура нашого тіла. І цей процес охолодження триває на протязі від 30 до години, в залежності від показань для кожного пацієнта, які отримали осколчасті поранення під час нападу на нашу країну рашистів, і які доставляють таку психічну невпевненість, і дуже люди страждають від цього. Ми намагаємося їм допомогти, і така дуже зараз популярна процедура, і навіть військові після поранень звертаються для нас для видалення шрамів. Також у нас є процедури і косметичного направлення, це ін'єкційні методики. Юлія, порівняйте, будь ласка, операції, які ви робили до війни і які зараз. Тобто на що збільшився попит? І дуже цікавить таке питання, що я знаю, що ви ці операції робите безкоштовно, що дуже важливо. От про це. Да, у нас зараз появились більше операцій, зв'язані з естетикою, тому як зараз воєнне время і вслідок воєнних дій,
пошли такие косметические всякие операции. Это или зашивание после всяких ранений, или же, например, вот много бойцов к нам сейчас поступает по офтальмологии. Из-за результатов взрывной волны выбиваются глаза, есть контузии, мы можем лечить косоглазие. То есть к нам приходят такие парни, которые вот так вот получили такие поранения. Да. Сейчас, да, в основном как бы идет вперемешку и эстетика, красота, и вот мирные жители и бойцы. Клініка повністю оснащена американським обладнанням, оскільки її власник проживає в США, використовують тамтешній досвід і протоколи. Однак головний секрет – висококласні спеціалісти. Наші врачі і дерматологи, і хірурги мають постійні тренінги, мають постійні контакти і обучаючі семінари, які проводяться в США. Некоторые хирурги ездят в США и проводят именно там тренинги. Некоторые хирурги проводят тренинги и получают сертификаты из Америки онлайн. Сегодня, к счастью, есть такая возможность, что можно проводить и обучение, и тренинги онлайн. У нас это практикуется сейчас повсеместно, и мы действительно применяем именно американскую школу медицинского обслуживания. Також я знаю, що медичний проект – це допомоги, це не єдиний ваш проект, так? Ви настільки різнопланова людина, що ви створили благодійний фонд і навіть зараз збираєте на багі для ЗСУ. Ось що цікаво, чому вибрали саме багі для ЗСУ, чому побачили в цьому необхідність настільки оперативно, що потрібно це зробити саме зараз. Отут важливе запитання. І ще також про ваші проекти, можливо, ще якісь є, про які я не знаю. Да, наш проект по баге перекликается с медицинской тематикой, потому что одно из очень важных, скажем так, направлений действия этих баги, которые это скоростные машины, которые применяются на передней линии фронта, это транспортировка раненых их до медицинского пункта или в безопасное место. То есть к нему нужно, к раненому нужно быстро подъехать, загрузить его на медицинские носилки, положить на очень быструю юркую машину и очень быстро, незаметно увезти. Этот проект связан с тем, что я переживаю за Украину, что я считаю, что каждый человек, если он может, по силе, по своим возможностям и по своим, скажем, по своему желанию, он должен применить все свои навыки, все свои умения, которые ему даны, ему возможно реализовать. И сегодня все должны собраться, сконцентрироваться и делать все для победы. Тетяно, розкажіть, будь ласка, ви одна з перших, які долучилися до благодійного проєкту не лише в медичній сфері, а от саме по збору коштів для багі, для ЗСУ, так, для наших бійців, своїми соціальними ініціативами. Розкажіть, що буде, що плануєте і чому саме ви перейнялися саме цією темою? Знаєте, сьогодні важливо для кожного з нас, для кожного українця, хто живе тут, хто десь за кордоном, ми всі разом повинні об'єднуватися заради нашої спільної перемоги. Звісно, я, як громадський діяч, не могла долучитись до цієї ініціативи, тому що вона дуже важлива, тому що вона допомагає в першу чергу нашим військовим, і сьогодні ми в першу чергу думаємо про них. І саме тому от, ми будемо разом робити проєкт, презентацію багі цих військових машин, які сьогодні наші хлопці потребують на передовій. Багі нині дуже потрібні на фронті. Олексій Борсало уже відправив перші машини на передову. І навіть передав своє власне авто другу, який служить. Передаю, віддаю свою любиму птичку, надіжного дружбана, своєму другу, щоб допомагала бити ворога, допомагала уничтожати рашистів, орків. Будемо давити цих орків. Пока, друг, работай на победу. Все для победы. Проте цього замало. Тут потрібний системний підхід і масштабне виробництво. Ми сейчас
проводим работу вместе с благотворительным фондом, который будет помогать нам собирать деньги на эти баги, потому что та бригада, которую мы передали, баги, часть мы передавали из своих средств, часть помогали волонтеры, но если это сделать, скажем, более распространенным, распространить эту информацию, то, может быть, люди найдутся еще и желающие, которые захотят помочь. Потому что сегодня мы выяснили, что потребность в транспортных средствах для наших воєнних для ЗСУ. Українці дійсно унікальна нація. Наскільки вони об'єднуються та допомагають заради нашої спільної перемоги. Сьогодні ми познайомилися з унікальними людьми, які віддано стоять на своєму фронті. Головне, аби їхні ряди поповнювалися. І щодня до них доєднувалися нові волонтери. А для вас з місця події працювала Ольга Марцинко та Сергій Семенов.